зварюваний апарат у кабінці, електроди, пластини та дотримання усіх правил безпеки. В таких умовах 8 людей взяли участь у конкурсі майстерності зі зварюваних робіт, які відбулися в Южноукраїнському професійному ліцеї. Серед конкурсантів була майстриня з виробничого навчання закладу Олена Арпентій. Жінка має 10-річний стаж практики зі зварювання. Розповідає про навички, які вміє робити найкраще. В принципі, будь-які шви. Які ми виконуємо на півавтоматі, то будь-які. Це вертикальні шви, горизонтальні, це нижнє положення. Головне – участь. Перемога – це не головне. Серед студентів брав участь у конкурсі 18-річний Максим Барановський. Вперше взяв у руки зварювальний апарат у 14. Говорить, про конкурс дізнався від майстра. Очікую результат хороший, добрий. Думаю, вийде все. Думаю, виграю. Я зварюю на даний момент автомобілі полуавтоматом, а так в сільському господарстві тільки ручною дубовою сваркою варю. Перед початком конкурсу члени журі провели інструктаж щодо правил техніки безпеки конкурсантам та ознайомили їх із завданнями, які вони мають виконати. Лицевой шов. Ні в коєм случаї нельзя трогати турбінка. Запрещено. Тронули ліцевою, все, бракується пластина, вона взагалі не розглядається. Першим, хто виконав свій вид зварювання, був майстер Юрій Репушевський. Ручна дугова зварка в защитних газах, не згораємим плавким електродом. Це зробити, це мені обійшлося з усім його знайомленням, ну, минут 15. Експертка Лариса Кернеш розповідає, за якими критеріями оцінюють учасників конкурсу. Будуть оцінюватися як сам процес зварювання, технології, виконання техніки, технології зварювання, дотримання правил техніки безпеки, ну і, звичайно, якість зварного з'єднання. Вони виконують три модуля. Це три види зварювання. Зварюють таке ручне дугове зварювання, пластини виконують зварювання, зварювання неплавким вольфрамовим електродом в вертикальному положенні і зварювання в захисному вуглекислому газі напівавтоматом також в вертикальному положенні. Директор Южноукраїнського професійного ліцею Сергій Невідомий каже, у першому етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності World Skills Ukraine за компетенцію зварювальні роботи взяли участь двоє учнів. На конкурсі серед майстрів виробничого навчання брало участь 6 майстрів. Усі конкурсанти представлені з Южноукраїнська, Миколаєва, Вознесенська і Кривого озера. Це єдиний в області конкурс, який фактично проводиться для майстрів виробничого навчання на новому обладнанні, яке було придбане за державні кошти в 2018 році. Один із учнів, який виграє в цьому конкурсі, буде представлений на всеукраїнському другому етапі конкурсу в іншому регіоні. Організаторами конкурсу є підприємство «Парус» та Миколаївський тепловозоремонтний завод. Директор «Парусу» Сергій Бурковець каже, на проведення конкурсу витратили близько 30 тисяч гривень. Метою цього заходу насамперед подивитися, які професійні якості мають саме майстри навчання і того, чому вони можуть навчати наших студентів. Першочергова ціль і завдання цього конкурсу – ми, як роботодавці, Миколаївський тепловозремонтний завод, також наше підприємство «Парус», ми дуже зацікавлені в робочих руках і, скажімо, потенційні робітники, це якраз ми можемо побачити їх на цьому конкурсі. Переможцями конкурсу стали у категорії учень Андрій Олійник з Вознесенська, серед майстрів Євген Наєнко з Миколаєва. Переможців нагородили грамотами та призами. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.